О 10-й ранку на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 24 збираються школярі. О 10:20 відкривають навчальний заклад. Тут сьогодні складають тестування 243 осіб, повідомила відповідальна за пункт тестування загальноосвітньої школи номер 24 Галина Яворська. За її словами, 63 осіб здають історію України, 135 – математику і 45 – географію. Здаю сьогодні географію. Дивився, проходив онлайн ЗНО з географії кілька разів і думаю, що здам нормально. Складні – це найбільше задача географічних, наприклад, визначити довжину річки або там похил річки, наприклад, координати, які знайти, а так, то ніби все зрозуміло. Готувалася вже більше року, тому що я відвідую репетиторство з історії і з української мови. Напевно, найважче запитання – це по Радянському Союзі, радянізація, а найлегше – це Перша, Друга світова війна. На пробне зовнішнє незалежне оцінювання заплановано біля 60 питань. Частина з них потрібно вибрати з 4 одну правильну відповідь, частина на відповідність і послідовність. Готувався до ЗНО 4 місяці, напевно. Найважчі запитання – роки до Першої світової війни, а найлегші – після Другої світової війни. Розпочалися пробні іспити об 11-й годині. Тестування з історії України і географії тривало 150 хвилин, з математики – 180 хвилин. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.